Дітей з вадами здоров'я, яких батьки виховують в сім'ї, наразі в області налічується близько 80%. Суспільство, за словами соціальних робітників, не пристосоване для того, аби такі діти могли не відчувати ніяких обмежень. Проєкт громадського об'єднання «Голос батьків» під назвою «Соціальні послуги для дітей з інвалідністю» спрямований саме на створення окремих умов для дітей з особливими потребами, аби ті мали змогу отримувати освіту, мати хобі та зручно орієнтуватися у соціумі. Батьки, вони зазвичай обирають з двох позицій якусь, ну, наприклад, або вони співпрацюють і розвивають дитину, або вони просто ставлять хрест. Є, на жаль, такі батьки, їх не так уж мало, і не працюють абсолютно з дитиною. Після перемоги у бюджеті участі нового проєкту щодо створення групи денного догляду для дітей з інвалідністю, представники громадського об'єднання розпочали роботу з реалізації задуму. На сьогодні така група денного нагляду, кажуть, вже існує. Урочисте відкриття відбудеться у грудні. Коли зібралися 10 мам і на питання, чого ж ви саме хочете для своїх дітей, була одна відповідь, щоб діти не сиділи в чотирьох стінах, не були замкненими, а були якось долучені до суспільства, і також, щоб руки батьків були розв'язані. Приміщення, яке обрали для створення такої групи, кажуть керівники проєкту, невелике. Група буде вміщувати 20 осіб. У цій групі дітей будуть навчати, розвивати та пристосовувати до життя у суспільстві. Пізніше планують створити декілька таких груп, які діти будуть відвідувати тричі на тиждень. Батьки зі свого боку ініціативу підтримали. Хотілося б запросити батьків, які ще не вірять в це, які мають таких дітей з інвалідністю, дітей з особливими потребами, долучатися до нас і приходити в наш центр, привозити своїх дітей і подивитись, як це буде працювати. І тому що ми бажаємо нашим дітям тільки найкращого. Доглядати за дітьми у групі будуть кваліфіковані соціальні працівники та викладачі. Керівники проєкту обіцяють індивідуальний підхід до кожної дитини.